Вітаю вас, шановні телеглядачі. І одразу нашу розмову розпочнемо про гроші. Українські. Вони не мають дешевшати, принаймні на цьому наполягає Національний банк України. Мовляв, традиційних підстав для стрімкої осінньої девальвації немає, бо уряд вжив заходів по реформуванню української економіки і, відповідно, є всі передумови сподіватися, що гривня по відношенню до долара дешевшати не буде. Так запевняє центральний регулятор. Разом з тим, спостережливі рівняни помітили, що Український національний банк почав знижувати курс гривні до долара раніше, ніж відповідна ситуація утворилася в обмінниках та у міняйл. Чому так сталося, важко пояснити, але, напевно, мотивації в Нацбанку і в уряду на це є. Ну, наприклад, в бюджеті цього року закладено, що гривня до долара має бути в такому співвідношенні – 1 долар, 27 гривень і 20 копійок. Очевидно, цей показник нам в цьому році і гарантований, адже уряд і Нацбанк бюджет мають виконувати. Тож, плануйте свої витрати і свої заощадження в відповідному курсовому діапазоні. Тим часом, зміни відбуваються і в відносинах між власниками ринку Маріон та підприємцями, які на ньому працюють. Нещодавно власники Маріону заявили, що підприємці мають звільнити територію. Зрозуміло, що підприємців це не влаштовує, бо кількасот людей ризикують залишитися без роботи. Отож, вони завітали на чергову сесію Рівненської міської ради, аби шукати правди. Зуважимо, що раніше, літом, вони і дорогу перекривали, і до міської влади зверталися, і навіть депутатська комісія була з цього приводу створена, от тільки, на жаль, результатів до сьогоднішнього дня немає. Більше того, ще з'явилися заяви від підприємців з Маріону про бійки між ними і між власниками цього торгівельного майданчику. Будемо сподіватися, що це були поодинокі заяви і не стануть вони системними. Між тим, без бійок, без газу, без слізогінного, без галасу почали таки засипати канави, які бурштинокопачі утворили на території Рівненського природного заповідника. Зауважимо, що лісникам таку вказівку дав голова Рівненської облдержадміністрації. Вони мали це зробити ще кілька тижнів тому, почали робити, але зрештою наштовхнулися на опір місцевих мешканців. Спочатку кілька десятків, а потім і за сотню людей почали перешкоджати лісникам це робити. Про це почула вся Україна вкотре. Ну, що, мовляв, діється на півночі Рівненської області. Але, зрештою, правоохоронці вгамували натовп. Щоправда, довелося застосувати приладу для відстрілу гумових куль і той самий слізогінний газ. І ось цього тижня лісники знову вигнали свою техніку, аби виконати розпорядження голови облдержадміністрації, і спокійно почали канави ті закидати. Кажуть, будуть робити це і надалі, адже загалом як мінімум 25 гектарів природного заповідника постраждало внаслідок незаконного видобутку бурштину. Цікавий момент. Розпорядження голови облдержадміністрації закидати ці канави з'явилося після того, як Олексій Миляренко разом із родиною відпочивав на березі Білого озера у Володимирецькому районі і на власні очі побачив, що там коїться. Його це природно обурило, і от керівний наслідок цього обурення. До речі, от хотілося б відзначити, мені здається, що чимало тих проблем, з якими ми стикаємося в повсякденні, вони походять від того, що наші керівники, ну, вочевидь, в силу своєї природної зайнятості, живуть іншим світом, іншими справами, іншими враженнями. Вони, як правило, не відпочивають в нашій місцині, вони, як правило, не намагаються прожити на мінімальну зарплату чи пенсію, вони, як правило, не живуть в будинках, де впродовж цього літа немає гарячої води, і ще багато не пояснює, чому ми стикаємося з проблемами і чому ті, хто уповноважені їх вирішувати, вирішують, ну, як мінімум, не в повному обсязі. Є над чим замислитися і є, наприклад, підстави потихеньку опускати цих людей на землю, щоб вони бачили, якими проблемами і чим ми живемо.
Як опускати? Ну, повертаємося до того, що говорили минулого тижня. Іншого способу, ніж пікетами і протестами, привернути до себе увагу якось не виходить. І от тому яскраве підтвердження. Пам'ятаєте, ми з вами вже говорили про те, як атовці, учасники добровільних формувань в зоні антитерористичної операції, прийшли на сесію Рівненської обласної ради вимагати, щоб та нарешті втрутилася і була створена комісія, яка буде надавати пільги учасникам АТО. І таки створили, ультиматуми подіяли. Тож ще раз підтвердилася думка нашого класика «борітися і поборити». Я так розумію, що ці слова мають стати політичним кредом наших сучасників, наших громадян, бо за нас наші проблеми, на жаль, ніхто вирішувати не буде. Тож єднаємося, боремося і обов'язково поборемо. Удачі всім і до зустрічі!